Підростаюче покоління чітко розуміє, яку важливу роль у житті кожного українця відіграють захисники. Ті, хто титанічними зусиллями захищає нашу незалежність. Щоб висловити свою вдячність та познайомитись особисто з героями сучасності, учні 6 класу Мукачівської загальноосвітньої школи номер 20 імені Олександра Духновича із смаколиками завітали до воїнів. Ми самі готували для них подарунки. Ми не тільки випічку принесли, ми принесли такі сердечка, які вони робили на трудовому навчанні. Ми написали листи, ми зробили малюнки. Я хотіла зробити їм щось приємне до свята. Ми постійно наголошуємо на тому, як важливо підтримувати військових, як важливо про це говорити, як важливо якісь приємності такі робити для військових, тому що ми зараз живемо в такий час, коли їх треба підтримувати, про це говорити обов'язково. Особливо надихаючими та приємними для захисників були вітальні листівки, виготовлені дітьми. Кожен з учнів вклав у ці рядки частинку своєї любові та власні особливі побажання. Все передали особисто. Бійці, що проходять лікування в установах краю, зізнаються. Завжди з посмішками зустрічають маленьких українців, а їх подарунки зберігають як обереги. Ці діти, які приходять, це просто душевно, це, ну, я не знаю. Це дуже душевно, насправді. Нам і на нулях присилали, нам волонтери передавали їх туди, то в нас везде було, де тільки можна було повісити, де ми жили. Я вам більше скажу, у нас в бліндажах на нулі вони висіли. Бо то є розуміння, що ти там робиш. Не тільки крім того, що москаль прийшов, але що ось твоя сім'я, твоя родина, вона під загрозою. Так що якось так. Звісно, ми це любимо, ми все це цінуємо. Ми це не мотлох, ми не викидуємо його ніколи. Ми навіть як збирались, то ми збирались, ми оці всі листи з собою вже не брали, ми їх просто оставляли отак на тумбочки і залишали іншим. Бо за нами прийдуть теж хлопці. Незважаючи на свій юний вік, школярі свідомі і слідкують за подіями у країні та знають, якою великою ціною нам дається незалежність. Мені дуже сумно за те, що деякі люди могли стати бізнесменами, стати депутатами, могли дати своє життя в щось інше, а вони віддали своє життя, щоб захистити наше небо на країні, щоб ми могли спокійно спати, їсти, гуляти. І це мене дуже засмучує. Щоб вони швидше реабілітувались, щоб у них було здоров'я, щоб, незважаючи на те, що происходило, вони далі жили, як жили, і самого-самого краще для них. Це дуже важливо підтримати наших захисників, бо вони ризикують своїм життям заради нас. Ми можемо їм принести різні їжу або здати кошти на ЗСУ. Я їм побажав здоров'я, життя до 100 років і завжди, щоб все збувалося. Також нещодавно у закладі організували благодійний ярмарок до Дня захисників та захисниць, який проводили учні перших 5-х класів. Діти продавали різні смаколики за донати для захисників. Як результат, їм вдалося зібрати 46 351 гривню, які передадуть на потреби наших воїнів.